Родина пана Михайла – одна із 80% ужгородських родин, які уклали угоди із сімейними лікарями. У виборі не вагалися. За рік провадження медичної реформи цим правом скористалися майже 30 мільйонів українців. Я вже маю підписаний контракт. Підписав коли, Ліна Ігорівна? Вже весною. Да, півроку майже. Задоволений повністю. Згідно угоди про асоціацію з Євросоюзом, минулого року в Україні стартувала медична реформа. Її мета – зміцнення системи охорони здоров'я громадян. В угоді передбачене співробітництво і вивчення найкращих європейських практик у цій сфері. Головний акцент – на необхідності розвитку системи громадського здоров'я, який, до речі, так і називається. Концепція громадського здоров'я передбачає переорієнтацію від політики лікування до політики зміцнення та збереження здоров'я і запобігання захворюванням. Профілактичні заходи, пропагування здорового способу життя – все це на вістрі часу. Один із прикладів громадського здоров'я – вакцинація населення. Контролювати організацію цих важливих процесів допомагає спеціальна програма обліку, встановлена на комп'ютерах в амбулаторіях сімейної медицини. Дані по імунізації, тобто ми зробили щеплення, ми маємо занести ці дані, і тоді запланування йде на 30 днів програмою. Тобто програма сама мені напише, коли наступне щеплення. Для швидшого впровадження медичної реформи, а саме надання первинної медико-санітарної допомоги та навчання персоналу, амбулаторії Ужгорода обладнали сучасними ноутбуками і відповідним програмним забезпеченням, зокрема електронним реєстром пацієнтів. От, якщо я хочу определеного пацієнта, я нажимаю «Загальний пошук», нахожу його прізвище, відкриваю його електронну карточку. Після того, як відкрила електронну карточку, я відмічаю, з якого приводу він прийшов до мене на прийом, скаржитися на тиск, наприклад. Ще один етап реформування первинної ланки – це запровадження програми «Доступні ліки». Із квітня урядова програма перейшла в адміністрування Національної служби здоров'я України. Ми вже місяць, як виписуємо електронний рецепт. Електронний рецепт – це можна назвати смс-ка, приходить на мобільний телефон до пацієнта, з якою він вже звертається в аптеку. І аптекарі мають теж таку програму, яка бачить, що лікар назначив, які кількості, які дозировці. Одним із перших кроків до реалізації медичної реформи за принципом «гроші ходять за пацієнтом» було надання автономії закладам охорони здоров'я. Аби якість надання послуг залишалася високою, Міністерство охорони здоров'я рекомендувало одному спеціалісту підписувати не більше 1800 декларацій. Саме від кількості пацієнтів залежить зарплата лікаря. Зараз в середньому вона складає 15-20 тисяч гривень. З Києва виплачується зарплата і можна сказати, що вона втричі більше попереднього. Роботи збільшилися теж втричі. Аспекти імплементації угоди про асоціацію між Україною та ЄС у сфері охорони здоров'я стосуються подальшого розвитку реформ у галузі удосконалення системи охорони громадського здоров'я та посилення інформаційно-роз'яснювальної складової. В обов'язок громадян згідно нової страхової моделі фінансування входить періодично проходити профілактичні медичні огляди. А програма медичних гарантій включає перелік гарантованих за рахунок бюджету послуг та лікарських засобів не лише для лікування, але й профілактики захворювань. Закарпатцям, які ще не обрали свого лікаря, варто поспішати. Підписати декларації можна до кінця червня.